Друзі, вітаю на ютуб-каналі Ліга.нет. Сьогодні важкий день, коли росіяни в черговий раз обстріляли Київ та Україну дронами, ракетами, ну і загалом своїм залізячим. Причина цих процесів загалом ховається в певних геополітичних подіях, про які ми говоримо далі. Долучаю до нашої розмови Ігоря Симоволоса, директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, я вас вітаю. Я вітаю вас і ваших глядачів. Пане Ігоре, я не можу вас не спитати, враховуючи те, що сьогодні там можна побачити на кадрах в Москві, коли голова МЗС Ірану з візитом у Путіна, в нього доволі, до слова, сумний вигляд, я звернув увагу на певні, знаєте, такі цікаві тенденції. Путін, коли звертався до голови МЗС Ірану, не звинуватив напряму Сполучені Штати Америки в ударі по Ірану. Він говорив загалом про неприпустимість подібної ескалації. І з одного боку, пробачте за такий довгий вступ, Іран, вочевидь, просить допомоги у свого одного з партнерів-союзників, а з іншого боку, Путін є, певно, що головним здобувачем певних переваг за рахунок загострення конфлікту на Близькому Сході. Я тут маю на увазі ціну на нафту. Як це правильно трактувати, або ж я занадто все спростив в своєму питанні? І, в принципі, це нормально, коли ми намагаємося спростити, інакше ми просто загубимося в всіх деталях. Я розумію, що дрібниці важливі, і, власне, на цих дрібницях вибудовується дуже багато таких аналізів. Але оскільки ми малюємо більш ширшу картину, то зрозуміло, що в цій історії Путін хоче зберегти, так би мовити, канали комунікації з американцями. Для нього це набагато важливіше, ніж, скажімо, можливо, відіграний вже гравець у вигляді Алі Хаменеї і іранського ісламського режиму. Тобто, з одного боку, він не хоче, як кажуть, продемонструвати свою слабкість, і реакція, і риторика російських політиків, того ж самого Медведєва або там Нібензі, вона така агресивна, демонстративна і, якби, як кажуть, дуже зрозуміла для тої частини світу, для якої там порушення суверенітету і антиамериканізм є частиною їхнього політичного життя і їхньої ідентичності. Але з іншого боку, Москва намагається вирулити цю ситуацію в такий спосіб, щоб не зіпсувати відносини з Штатами, залишити можливості для подальших переговорів і по можливості розміняти, умовно кажучи, цей розклад на український розклад. Це не факт, що їм вдасться, але вони, скоріш за все, обирають так, пріоритизують, так би мовити, свої цілі і завдання. І в даному випадку українське питання для них набагато важливіше, ніж те, що станеться на Близькому Сході. Більше того, я думаю, що в принципі вони можуть просто передати головні акції іранського питання Пекіну, і хай Пекін з цим розбирається. Ну, принаймні, так може також бути. Ми не знаємо, куди поїде чи далі, чи поїде він до Пекіну, чи повернеться він в Іран, чи відбудуться якісь консультації з іншими учасниками, так би мовити, цієї групи, яка вже висловила солідарність з Іраном. Але для Москви тут є багато ризиків, і от, власне, така поведінка, про яку ви згадували, і яку ми спостерігаємо, це спроба мінімізувати ці ризики, які виникли в зв'язку з цим. Пане Ігорю, ну, вочевидь, після такого удару складно зараз говорити про наслідки, я маю на увазі той удар, який зробили Сполучені Штати Америки по ядерним об'єктам Ірану. Вочевидь, іранський режим буде робити певну відповідь. Якою вона може бути? Символічною, чи все ж таки більше спрямованою на певне ефективне протистояння зі Сполученими Штатами Америки? Поведінка американців, вона дивна. Вони з одного боку вступають в війну на боці Ізраїлю,
а з іншого боку розповідають, що вони не вступили в війну. І що вони воюють не з Іраном, а з іранською ядерною програмою, наче іранська ядерна програма це якась річ в космосі, тобто в вакуумі. І вона не створена, так би мовити, іранським урядом і не реалізовується цією країною. Це такий дуже дивний, як на мене, перформанс з боку американських політиків, але ну, менше з тим. Я думаю, що американці влізли в цю війну. І далі, от, як ви розумієте, ситуація може розвиватися для них нелінійно. Тобто, припустимо, да, можемо, давайте припустимо, що частина керівництва Ірану, особливо от такі е, групи радикальні в керівництві Корпусу вартових ісламської революції, які зараз прийшли до влади в результаті раптової заміни попередників, вони вимагатимуть більш радикальних дій, в тому числі і втягування американців в війну, розрахунок на те, що це дуже непопулярна війна в американцях, серед американців, і що вони розраховують на те, що це призведе до масового збурення в Штатах, критики, політики Трампа і багато чого іншого. Тому що зараз Трамп виглядає як такий переможець на білому коні. От він завдав удари, от він все знищив і вийшов, так би мовити, в білих е, перчатках без всяких особливих для себе проблем. А цілком можливо, що іранці вирішили, що ні, так ситуація не буде розвиватися. Ми готові ми готові діяти далі, в тому числі завдаючи шкоду американським інтересам безпосередньо на Близькому Сході. А там інтересів, як ви розумієте, багато, і всі домовленості, які існують між штатами і цим країнами Близького Сходу, в першу чергу країнами Затоки, вони побудовані на тому, що ці країни будуть у безпеці в результаті цього конфлікту. Або, очевидно, домовленості будувалися на тому, що загрози війни не буде. І те, як Штати по ходу вистави змінюють свої наративи, і відповідно тому вони не причетні, то ми, як писав Трамп, зробили все для того, щоб знищити програму. Ну, говорить про те, що плану насправді ніякого немає. Тобто, це така: ми вступаємо в війну, як Наполеон, знаєте, а далі подивимося, як вона піде. От так воно виглядає, в принципі. Іранці будуть вибудовувати якийсь юридичний бекграунд, юридичну базу для того, щоб, в принципі, діяти у відповідь. От, власне, Аракчі він для цього, власне, їздить по цих країнах. Він не зустрічався і з турками, і з європейцями, з росіянами, також, можливо, з китайцями. І їм потрібна база, юридична база, яка сформує, так би мовити, легітимність їхньої відповіді, легітимність їхньої боротьби. Е, Ну, принаймні, це витікає з моєго розуміння цього режиму, а ісламісти, вони буквоїди. Тобто для них от процедури є дуже важливими. Слово дуже важливим. Всі ці моменти дуже важливі. Знов таки, ми завжди можемо робити поправку на оці нове покоління, для яких, можливо, це не так важливо. Але от старе покоління, от тих політиків, які були навколо Алі Хаменеї або залишаються ще досі, от для них все це дуже такий ідея фікс також. Отже, що вони хочуть? Вони хочуть цю юридичну базу, і ця юридична база, на їх думку, легітимізує підтримку в світі і надасть ресурси, бо їм потрібні ресурси зараз. Іран страждав, в принципі, впродовж тривалого часу від відсутності союзників. Ну, так склалося в історії,
що його оточують переважно ворожі країни, тобто країни, які зазіхають на його територію. Можна подивитися 19 сторіччя, можна подивитися 20 сторіччя, можна звернути увагу, наскільки скоротився Іран в результаті всіх цих війн, тобто Іран сучасний і Іран, там, умовно кажучи, 19-го або 18-го сторіччя, це дві великі різниці. Тобто Іран втратив чимало територій в результаті воєн з усіма своїми сусідами. Тому він, ясна річ, одна із його важливих стратегій була пошуки союзників, на яких він може спертися. І здавалося, у нього він якраз досяг цієї мети, коли він вступає в ШОС, вступає в БРІКС, тобто має міжнародний майданчик, який в тому числі декларує, що ці країни мають гарантовані, якщо це не 100% гарантія, зрозуміло, але це в значній мірі. Вони принаймні декларують про те, що там захист суверенітету, боротьба проти тероризму, безпек і тому подібне. І це теж зараз такий час Д, час Х. Тобто, коли ми побачимо, чи варті і чого варті, власне, всі ці зобов'язання або всі ці союзи, всі ці організації в умовах кризи, от такої екзистенційної кризи для іранського уряду, для іранського режиму. І от і іранці намагаються видавити з цього максимум, що можна видавити. Вони свідомі і розуміють, що особливої підтримки навряд чи вони отримують. Особливу підтримку. І таку, що втягне ці країни в протистояння з американцями. Але їм треба отримати бодай щось, що, що не послабить режим. Навіть для внутрішньої пропаганди, що от дивіться, з нами весь світ, ми ведемо справедливу війну і багато чого іншого. Тобто це зусилля, які вони зараз багато докладають саме для цього. Ви за своїй відповіді торкнулися ось такого важливого моменту, як внутрішня відповідь для власного споживача, для іранського народу, вона має бути зрозуміла. І про це частково говорив Дональд Трамп, можливо, емоційно, коли він написав ось цей твіт, коли сказав, що він, в принципі, не те, щоб закликає до повалення режиму в Ірані, але якщо діючий режим не може зробити Іран великим, то треба щось змінювати. Такий загальний його був посил. Але я тут собі поставив питання, що я для себе не розумію, як виглядає іранська опозиція за межами країни і всередині країни, і ту аналітику, яку я там встиг почитати, побачити перед нашою з вами розмовою, вона в мене викликала таку аналогію навіть з російськими опозиціонерами, які не мають, певно, що великої підтримки навіть всередині Російської Федерації. Так, до речі, ця аналогія абсолютно працююча. Да? Тобто я думаю, що десь навколо цього можна гратися. М, Що відбувається, власне, з іранською позицією? Найбільш такий е, яскрава спроба об'єднатися була в 22-му році. Тобто, коли почалося повстання Махся Аміні, це, власне, після вбивства цієї курдської дівчини через хіджаб, то тоді було перше відчуття, що це тривала ситуація стагнації. Ірані вона минає. Да? Це повстання, ці заворушення були, без сумніву, найпотужнішими за всю історію Ісламської революції. Тобто це, без сумніву, одна із самих яскравих подій.
І от навколо цього виникла коаліція. І туди увійшли представники різних груп, які перебувають зараз за кордоном. Ну і зрозуміло, найбільш яскравим був Пехлеві, так? Син Шаха Пехлеві, який також увійшов в цю коаліцію. Ну от тут можна сказати, що е, ця коаліція, яка виникла саме тоді, я зараз дайте згадаю, як вона це називається. Коаліція Джорджтаунського університету. Ну, Джорджтаунська коаліція. Да, да, вона так і називається. Джорджтаунська коаліція. Тобто туди війшло як мінімум ціла низка провідних активістів іранських. І там були і активісти, які виступали проти хіджабу, був речник. Асоціації сімей жертв, ну, рейсу, якого збили тоді українського літака, який збили іранці. О, Були інші активісти, представники курдських партій, це так от там селебриті, ну і таке інше. Тобто вони там, ну, але ключовим, звісно, був Реза Пехлеві. І от я можу сказати, що ця коаліція ну, практично розвалилася дуже швидко. Дуже швидко. Хоча Пехлевій, наприклад, він публічно тоді заявив про те, що він зрікається престолу і, значить, і виступає за демократичну країну, ну, тобто світську демократію, але там е, оточення Пехлеві, скажімо так, дуже жорстко, якби позиціонувала саме цього лідера, і е, через якийсь певний час, очевидно, я тут можу уявити собі, що така коаліція переважно займалася якимись балачками, а Пехлевій виходить і якби починає самостійне плавання. І от в значній мірі його оточення звинувачують в тому, що він зруйнував коаліцію. Тут навколо цієї опозиції є дуже багато різних гравців. Тобто, крім власне їх самих, там є інтереси інших, ну, скажімо так, країн, які також впливають фінансово, інформаційно на формування політичних думок в Ірані. Ну, Iran International, це така дуже відомий вам, напевно, канал іранський опозиційний. Там саудіти, британці, французи, американці, ізраїльтяни. Всі вони мають якби частку в цьому проєкті. І це створює проблеми для іранської опозиції, тому що є опозиція за кордоном, яка свариться між собою, як ви розумієте. Я думаю, що я так дав дуже красномовну ілюстрацію. І є частина опозиції в Ірані, яка опинилася під бомбами, під ударами. І вона, зрозуміло, її ставлення ну, теж змінилося. Станом на зараз говорити про те, що є якась спільне бачення, що робити далі, і що якийсь план, ну його немає. Тобто всі замерли в очікуванні майбутніх подій, і багато хто гадає на кавовій гущі, от впаде режим чи не впаде режим. Тобто від цього переважно все залежить. Тобто я не бачу проактивність зараз. Ну, крім Пехлеві, який, в принципі, робить постійні заяви, розповідає про те, що не бійтеся змін, що зміни не призведуть до громадянської війни, там катастрофи, розпаду країни.
все буде добре, демократично і цивільно. Ну, багато хто не вірить. Не вірить цьому, тому що історія Ірану, кожна програна війна, вона перетворювалася на багаторічний кривавий внутрішній конфлікт з тими, хто хотів відокремитися або, скажімо, використовував інші зовнішні ресурси для посилення своєї влади локальної і таке інше. Тобто, ну, досвід в значній кількості іранців говорить, що запевнення в гарному фіналі вони не працюють, або вони занадто оптимістичні. Пане Ігор, дозвольте повернути вас десь на початок нашої розмови, бо, звісно, коли всі побачили, як поволі зростає ціна на нафту, і вона продовжує прибавляти в ціні. І тут я до цього додам позицію держсекретаря Марко Рубіо, який сьогодні заявив, що, мовляв, звертаючись до Китаю, не допустіть, будь ласка, перекриття ось цієї протоки, маємо на увазі Ормузьку протоку, начебто Китай має на це важелі впливу. І так само в Кремлі, певно, що відкорковували шампанське, коли про ці розмови про зниження ціну на нафту тепер змінилися тим, якби ось ця теля не сягнула свого піку 100 і більше. Як ви вважаєте, ось ця перспектива зростання ціни на нафту, вона загалом це найближча реальність, враховуючи те, як розгортаються події? Давайте, у мене є обмеження, власне, Давайте. тому що я не є економістом в тому Абсолютно. вигляді, що я не займаюся нафтою. Я в цьому мало розбираюся, і нафту бачив вживу, ну, дуже рідко. Може, Я, разів я, два. я не бачу загалом, пане Ігорю. Да, да, да. Да. Тобто, це просто щоб було зрозуміло. Абсолютно. У мене є декілька міркувань з цього приводу. Ну, це, звісно, теж заява Рубіо, це ще один такий сигнал про те, що американці ну, не мають плану, да? Що вони грають по ходу з вистави і там як воно буде. І це взагалі характерно для американської теперішньої політики Дональда Трампа. От Китай, наскільки Китай зацікавлений в тому, щоб Ормузьку протоку не закривали і все таке інше. Це залежить від того, а що Китай, власне, хоче ширше. Тобто він хоче підтвердити свою першість в цьому регіоні. Ну, тому що, в принципі, американці кинули Китаю виклик. І це дуже дивно, коли американці кидають Китаю виклик, вони потім просять китайців допомогти, вплинути. Ну, якось дивно. Нелогічно, як мінімум. Окей. Ну, принаймні, у мене є на це така відповідь. Значить, буквально за місяць до всіх цих подій, і от впродовж цього місяця, іранці скидали нафту. Тобто вони збільшили кількість танкерів, які йдуть через Ормузьку протоку з іранських портів. Зрозуміло, що вони очікували в тому числі і те, що будуть нанесені удари по нафтовим їхнім можливостям, і ну, хотіли убезпечити себе ресурсами. Тобто, заздалегідь продаючи велику кількість нафти, можливо, задешевше, вони хотіли, в принципі, забезпечити якусь певну подушку безпеки. І ясна річ, що переважна більшість цієї нафти йшла в Китай. Якщо вірити інформації про те, що у Китаї є 80 днів запасу на 80 днів, тобто у них є плюс оця нафта, яка впродовж місяця, а то й більше, йшла от пришвидшеними е, Темпами? потоками. Потоками. Темпами, так, так. От. То можна припустити, що Китай може почекати. Тобто не буде робити ніяких кроків в разі, якщо Ормузька протока буде перекрита. Тобто тоді Китаю треба не просто щоб до нього прийшли і звернулося, щоб до нього прийшли і вклонилися. Але ну зрозуміло, що ситуація може вийти з-під контролю.
Тобто американці спробують розблокувати Ормузьку протоку, буде нанесений удар по іранському, в тому числі москітному флоту, і буде удар у відповідь. І тоді очевидно, що будуть удари по іншим нафтовим можливостям, ну, скажімо, по іншим нафтовим е, портам, родовищам і тому інше в Перській затокі. Тобто, це коли така максимальна ескалація починається, і там уже, як кажуть, не до блокування Ормузької протоки, а буде ситуація ще гірша. Тобто, в цьому сенсі це загроза доволі потужна. Поки що вона як дамоклов меч, розумієте, вона висить, рішення ще немає. Є якісь попередні рішення, якщо ми говоримо про парламент, але немає рішення там Ради безпеки Іранської, немає рішення Хаменеї. А є от такий дамоклев меч, який висить і тисне на всіх. Це та сама історія. Тобто, коли іранці вже реалізують, там уже ми будемо, там уже, як кажуть, немає інтриги. Тобто тут або буде ситуація розгортатися от в той сценарій, про який я описав, катастрофічний, або ну, всі зроблять вигляд, що так і треба. Те саме це як з ударом американців по Ірану. Тобто загроза удару, от що от ми ударимо, що ми застосуємо такі-то бомби, вона по великому рахунку більше впливає на людей і на політиків, на прийняття рішень, ніж після того, як ці удари були нанесені. Тому що, ну, коли ви розраховували, ви ніколи раніше не використовували такі бомби. Ви перший раз їх використали, і ви показали їх плюси і мінуси. Все, далі вже ви не зможете, в принципі, використовувати, тобто використовувати цей чинник у вашій дискусії, переговорах з іранцями. Це вже відстріляний елемент, тобто воно вже не працює. Тому і американці намагаються одразу зробити все, ну, щоб якби ну, умити руки. От дадуть їм це зробити, чи не дадуть, це велике питання. Причому як іранці, так і ізраїльтяни. Пане Ігорю, в мене, знаєте, питання накопичується по мірі ваших відповідей, але я розумію і вашу обмеженість в часі. Менше з тим, я поставлю два питання. Я, як знаєте, для себе відніс, можливо, десь до категорії десь банальних, але менше з тим все ж таки вони прозвучать. Я не можу вас не спитати, враховуючи ось ці візити глави МЗС Ірану до Москви і зустрічі з Путіним. Певно, що очікується якась, можливо, такий жест партнерський, який покаже ось цю міцність союзу між Іраном та Росією. Але якщо цього не буде, чи правильно я розумію, що буде правильно використовувати термін, що у повісі зла ось цієї пішли невеличкі тріщинки? Чи це, знаєте, занадто самонадіяно з мого боку? Думаю, що занадто журналістський використовувати термін вісла. Окей. Хоча ми розуміємо, да, про що йдеться, і це красиво звучить. Я думаю, що там кожна країна в цьому всіх цих відносинах, вона ну, має свої власні інтереси. І траєкторія Ірану в бік Москви, вона відбулася не одномоментно, а відбулася впродовж тривалого часу. Да, інженерами там, звісно, був Касем Сулеймані. Да, в принципі, в значній мірі, коли ми говоримо про зближення, тут ми маємо віддати належне генералам корпусу вартових ісламської революції, які були промоутерами цього зближення. Так, в значній мірі оця історія на, нанизується, скажімо так, на російсько-українську війну. І, власне, з цієї точки зору Іран, наш ворог і країна, яка безпосередньо бере участь в війні, хоча Іран заперечує. Разом з тим, Іран має давню історію відносин з Росією, Російською імперією, Радянським Союзом, і переважна більшість цих відносин негативна. Тобто є негативний досвід, який в значній мірі ну, якби створює критику, серйозну критику, зближення. І от в самому Ірані дуже багато було
і публікацій, і міркувань на цю тему, особливо на тлі підготовки цієї угоди про всеосяжну там співпрацю між Іраном і Росією, яка була підписана, власне, в січні 25-го року. Тому, з одного боку, обставини штовхали Іран в бік Росії. І е, ці обставини, і деяка частина політичної еліти впиралася цим обставинам, намагаючись залишити собі поле для маневру. Станом на зараз, ну, у Ірана поле для маневру не лишилося. Тобто їм справді треба отримати від Росії запевнення в тому, що вони будуть їх захищати або ще ж. А от Росії хіба це їй потрібно? Їй якраз це не потрібно. Це теж такий певний цунцвал для Москви. Ну, от об'єктивно кажучи, їм треба зберегти відносини з Штатами, тому що пріоритет для Москви це Український фронт. Ну і, власне, вся війна Росії проти України. І тут вихід штатів з цього процесу, їх політика, яку вони демонструють останні півроку, ну, вона якраз надає Москві таких позитивних емоцій або скажімо, надій. І вони не хочуть, в принципі, щоб ці емоції і надії розбилися об той самий іранський корабель. Тому, да, скоріш за все, буде багато гучних слів, але мало справ. Тобто і тут іранці можуть опинитися просто справді у розбитого корита, і це, звісно, чіткий і зрозумілий сигнал всім, хто вважає, що Москва може комусь допомогти. Коли справа заходить в цих трикутники Ізраїль, Росія, Штати і якісь їх союзники на Близькому Сході, то, скоріш за все, союзник на Близькому Сході ну, не отримує відповідної уваги і підтримки. Пане Ігорі, ще одне питання, воно якраз стосується, знаєте, ось цієї ядерної угоди. Мені здається, що попри той розвиток подій, який ми зараз бачимо в новинних стрічках, Дональд Трамп все ще вірить, що можна спокійно заключити цю важливу, певно, що для нього угоду, бо десь треба демонструвати ось ці перемоги на дипломатичному фронті. Ви в це вірите в перспективі найближчого часу? Я не розумію. Вони ж сказали, що вони зруйнували ядерні потужності. Ну, тобто тоді і немає сенсу закладати ядерну угоду. А Ізраїлю таким чином, знаєте, вигідно, як розумію, якомога довше тримати Сполучені Штати Америки як сторону цієї війни, принаймні публічно. Да, ну це а ще краще взагалі, щоб американці замість ізраїльтян. Наземна операція, да, наприклад. Да, наземна операція. Да. Тобто, ну, що я вам можу сказати? Ну, взагалі історія цією ядерною угодою, це ж саме по собі такий роман. Да? От пам'ятаєте, як американське суспільство готували до підписання цієї угоди? Тривала інформаційна От. підготовка, така прям Так, активна, я би так, сказав. Прям меседж за меседжем був в пресі, зокрема. так, і навіть фільм був, пам'ятаєте? Фільм не пам'ятаю. Ну, Homeland. Да, Homeland. це да. Да. Там же ж все як красиво описали, як все це буде здорово. І як ворог готовий підписати угоду, наскільки вони готові були піти на цю. Це складна була, це черговий американський успіх, американської розвідки, американської дипломатії, все інше. Ну, тобто, як вони люблять все це представляти в Голлівуді. Тобто, їх готували до цього і переводили іранців з категорії такий жорстокий, немилосердний ворог до категорії, ну, не друг. Але з ними можна домовлятися. Тут приходить Трамп і каже, ні, все це не так. Ну, знову таки, це вже банальності, і повторювати їх вже ж навіть сумно, що да, в цьому всьому велику роль відіграв Нетаньягу, який активно лобіював саме вихід американців з цієї угоди. І
І тут я можу, ну, скажімо так, побути адвокатом диявола. Давайте. Е, В принципі, ця угода значно ускладнила життя ізраїльтянам і американцям на Близькому Сході. Тому що ця угода діє лише в рамках збагачення урану. І в цьому плані це була стратегія іранська, що ми відповідним чином погрожуємо збільшити збагачення урану до там 60%, там ще більше. І ця погроза, як козир, ми використовуємо на переговорах з американцями для того, щоб вони зняли з нас санкції і тому подібне. Врешті-решт, ця стратегія спрацювала. Іранці отримали ресурс. А воно все співпадає з карколованими подіями, які відбуваються на Близькому Сході, починаючи з 10, 11, 12 рік. Це арабська весна, революції і дестабілізація, потім 14 рік. ISIS, Ісламська держава і тому подібне. Тобто у іранців з'являється шанс розширити свій вплив на Близькому Сході. Майже легітимно. Ну, тому що вони активно співпрацюють. Той же Касем Сулеймані активно співпрацює з американцями в протидії Ісламській державі. Тут починається війна в Сирії, і, звісно, іранці приходять на допомогу режиму Башара Асаду разом з росіянами, де виникає оцей ситуативний альянс, який потім вже вилився в те, що ми бачили, і угоду, яка була підписана в січні 25-го року. Здається, з точки зору ізраїльських національних інтересів і безпекових інтересів, тобто ця експансія іранців, ну, вона, в принципі, є результатом цієї угоди. Хоча це частково лише є результатом цієї угоди. Це, ну, збіг обставин. Так сталося. І от якщо б це доповідати, ну, роблячи відповідні акценти Трампу, то ясна річ, ну, він чітко може сказати, ну, плюс він не любить Обаму з зрозумілих причин, як не любить всіх попередників, не любить Байдена і так далі. Ну, він каже, це дуже погана угода, ми виходимо з цієї угоди. Тобто, в принципі, переконувати Трампа в тому, що ця угода погана, не треба було багато часу. І я думаю, що там він не міркував місяцями над цим. От що, власне, тут важливо. Там були закладені в цій угоді можливості для Ірану. Але тут я тепер знову перестаю бути. Адвокатом диявола. Да, і просто міркую з точки зору географії, економіки, стратегії іранської. Причому стратегії іранської не ісламського режиму, не ісламського режиму, а взагалі історії Ірану. І що ми бачимо? Ключові експансії Ірану впродовж всієї іранської історії були на захід. Тобто, по великому рахунку, ісламський режим жодним чином не вигадав цю історію. Тобто, це завжди була. Та експансія завжди була. І тут інтереси двох гравців. Ізраїль з одного боку, який теж має свій інтерес експансії, і Іран, який має свій інтерес експансії. Ну, вони зіштовхнулися. Але там десь збоку стояли Сполучені Штати Америки, які теж мали свій інтерес. Пане Ігоре, я вам дякую за ваші розлогі відповіді. Для наших глядачів нагадаю, що це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Я також закликаю наших глядачів підписуватись на YouTube-канал Ліга.нет, аби вони знали більше.